Онучка Софії Ротеро, Соня Євдокименко, збирається заміж за українського мільйонера з американського списку Forbes. Принаймні, цю новину зараз активно обговорюють у ЗМІ, тому що у дівчини на безіменному пальці з'явилася каблучка з діамантом. Але сама Софія офіційно свої заручини поки що не підтверджує. Нещодавно стало відомо, що 19-річна дівчина зустрічається з 31-річним одеситом Денисом Жадановим, який працює у сфері IT-технологій. І як і Соня, тепер живе у Нью-Йорку. Нагадаємо, що раніше дівчина зустрічалася з французьким бізнесменом Марком Дімонілом, якого вона навіть познайомила з бабусею. Але влітку в одному з інтерв'ю Соня несподівано зізналася. «Є січня місяця не у стосунках». Причини розставання з французом онучка Ротеро тримає у секреті. Та серце дівчини, як бачимо, недовго було вільним. Кажуть, що Жадана вже зробив пропозицію Соні. І наступного року закохані планують одружитися. Ми будемо слідкувати за розвитком стосунків Євдокименко з мільйонером. І про все розкажемо вам першими.